Паніка триває. Уряд шукає гроші на боротьбу з грипом. Українці ковтають вітаміни та антивірусні препарати. Ціни на ліки повзуть угору. Країна живе в страху. Утім, серед черкасців є люди, які не піддаються загальному настрою. Винахіднику з Пальміри у нагоді стала запатентована ним поліетиленова маска, а черкаські мережі рятуються загартовуванням. Без паніки і страху. Про віру у власний імунітет та вигадку – далі сюжет Ірини Гришко. Сьогоднішній ранок видався по-справжньому зимним. Пронизливий вітер, припорошена снігом трава. Представники Черкаської школи здоров'я за будь-якої погоди свій день починають зі спілкування з природою та загартовування. Повітря, сонце і вода – їхні вірні товариші. Пробіжка, зарядка і гайда у воду. Вже 10 років такий спосіб життя рятує Вікторію та її друзів від багатьох хвороб. Тож і нового вірусу вони не бояться. Практика – найкраще підтвердження того, що найкращий захист – власний імунітет. Ми не вважаємо, ми бачимо реальні результати. Тому що те, що ми робимо кожен день, воно тримає нас в духі здоров'я, воно підвищує нас імунітет, і організм має силу опиратися вірусам, мікробам, бактеріям. Страх захворіти, на думку моржів, лише послаблює людину. Мовляв, хто наляканий, вже наполовину переможений. Як люди одягають ці масочки, як вони ховаються в комір. Ну, працює страх, а коли є страх, обов'язково десь візьметься той вірус. Я не боюся віруса, тому що мій імунітет, він сильний, він загартований імунітет. Я вірю силам природи. Коли я вірю, у мене є захист від природи. Боязнь і страх, вона не дає захисту. Навпаки, треба боротися, треба зміцнювати себе, треба щось робити, а не очікувати того дня, коли воно на тебе нападе, той вірус. Олександр Григорович також переконаний, вегетаріанство, прихильником якого є усі члени школи, також допомагає їм встояти перед інфекціями. Натомість м'ясоїди більш вразливі. Страждають якраз ті люди, які дуже багато м'яса їдять. Чому? Тому що свині м'ясо дуже неякісне, воно нашпіговано, воно напічкане різними добавками і, саме головне, антибіотиками, які потім нейтралізують дію ліків в організмі. Почувши про нову епідемію, Петро Чорнобай з Пальміри згадав про свій винахід, який придумав і запатентував 6 років тому. Захисна поліетиленова маска для обличчя, на його думку, естетичніша і довговічніша. Вона, бачите, практично непомітна на обличчі. Її можна нею користуватися хоч цілий рік. Плівочка. Промив теплою водою з милом і одягай по новій. Ніс закриваєш тампончиками. Вата, поролон. Вдома пенсіонер-винахідник маску не вдягає, утім, їдучи до міста, вирішив озброїтись. Медики проти альтернативної маски не заперечують, утім, доречнішою вважають класичну марливу. Та лікарі і нетрадиційники впевнені, зайві переживання лише нашкодять. Ірина Гришко, Володимир Мельник, Віка новини. Детальніше про нетрадиційні методи профілактики захворювань ми поговоримо із Оленою Калушевською, членом міжнародної благодійної організації «Школа здоров'я». Вітаю вас! Ви не вживаєте м'яса та загартовуєтесь. Що дає такий спосіб життя вам та вашим однодумцям? Ми ведемо здоровий спосіб життя. Постійно перебуваємо в зв'язку з природою. І це дає нам силу, активність, життєвість нашому організму. Серед ваших колег є люди, які не лише оздоровилися, а й зцілилися. Чи зараз ви можете пригадати якісь неймовірні історії? Учні школи здоров'я – не тільки самі загартовуються, ми служимо в природі, виходячи в природу з бігом, купаючись у воді, дихаючи. Ми входимо в гармонію з 4 стихіями – стихією вітру, стихією сонця, стихією землі і стихією води. І ми просимо покровителів стихій, просимо за те, щоб не було грипу в Україні і всіх країнах світу. Просимо за мир, просимо за дітей, просимо за світло, щоб було проявлено в президенті нашої країни, в міністерствах, в Верховній Раді. Просимо світла для всіх людей, щоб розум, душа, дух, тіло людини наповнювалися світлом, щоб думки кожної людини були світлі, адже тільки посилаючи світлі думки один одному, ми будемо їх отримувати. Адже посилаючи світло президенту, ми будемо мати позитивний результат. А коли люди посилають негатив, вони його ж і отримують. Тому
Ми виконуємо дуже велику роботу. І ця робота направлена на духовний ріст державного духу нашого, державного духу України. Яку профілактику ви б порадили тим, хто не захоплюється загартовуванням та вегетаріанством? Насамперед, це побільше бути на повітрі. Глибоке дихання. Це раціональне овочеве харчування. І, звичайно, це позитивні думки. Дякую, що прийшли до нас у студію. Нагадаю, гостем Віка Новим була Олена Калушевська, член Міжнародної благодійної організації «Школа здоров'я».